Болото та величезні ями. Так виглядає на Берегівщині міжнародна дорога, чи правильніше сказати напрямок, що веде до кордону з Угорщиною. Як бачите, на наших дорогах люди навіть втрачають ковпаки від колес. Його ми знайшли прямо на узбіччі. І чим далі від районних центрів, тим гірше дорожнє покриття. І якщо це центральна дорога, то що вже говорити про комунальні? Ми знаходимося на трасі міжнародного значення у селі Косень, що веде до угорського кордону. Як бачите, ями тут не витримують жодної критики. Тож вирішили перевірити, наскільки відрізняється якість дорожнього покриття в Україні та всього за кілька кілометрів за кордоном. У прикордонному українському селі Косень до самісінького рубежу із Угорщиною автошлях розбитий. І тільки-но ми переїжджаємо у міжнародний пункт пропуску, як на наших очах вимальовується зовсім інша картина. Вже за кілька кілометрів в Угорщині у першому селі Барабаш бачимо істотну різницю. Тут нормальне якісне дорожнє покриття та свіжа розмітка. Дорога у першому прикордонному селі Угорщини хоч і не нова, на асфальтному покритті є невеликі тріщини, але жодної, навіть маленької вибоїни ми не побачили. Тут, якщо немає можливості провести капітальний ремонт, то і з ямковим затримок немає, кажуть місцеві. У місті Вашарошнамень, що за 30 кілометрів від кордону із Україною, так само на перший погляд проблем із дорогами немає. Відремонтовані центральний та комунальні автошляхи. Роботи із відновлення покриття проводять вчасно, кажуть місцеві. Згідно з планом, у нас в країні ремонтують дороги двічі на рік. Щорічно кілька разів ремонтують відносно добре. Роботою дорожників місцеві жителі задоволені, все ж, як кажуть, бажають кращого. Подивлюся направо, мені подобається все у нас. Подивлюся наліво, не дуже. Ми так само, як і ви, рівняємося на успішні країни. До прикладу, і рівень життя, і дороги набагато кращі в Німеччині, Франції, ніж у нас. Ми поцікавилися в угорців, які бували в Україні, як вони оцінюють стан наших доріг. Стан доріг набагато кращий тут. Закарпаття дуже плохо дорога. Закарпаття дідь-дідь. Вашарошнамень – невелике угорське місто, де проживає менше 10 тисяч осіб. По населенню воно таке ж, як і Закарпатське Міжгір'я чи Іршава – це місто на сході Угорщини, яке поступається у розвитку центру та сходу. Втім, навіть невеликі містечка сусідньої області Угорщини виглядають на порядок краще, як окремі міста номер один у Закарпатті. Очевидно, тутешні чиновники не мають на меті нажитись на виборцях, а показують приклад, як потрібно служити громаді.